Послання 1259. Евтаназія – це мерзенний вчинок в моїх очах. Понеділок, 3 листопада 2014 року Божого. 23.50. Моя ніжно улюблена дочко, евтаназія є смертним гріхом, який не може бути прощений. Той, хто сприяє, допомагає або вирішує забрати чиєсь життя, з будь-якої причини чинить страшний гріх в очах Бога. Це є один з найбільших гріхів з усіх – забрати життя і потім заявляти, що добровільна і спланована смерть будь-якої людини є доброю справою. Серед багатьох ретельно спланованих дій, спрямованих проти Бога, які свідомо подаються світові в цей час, щоб заохотити людей грішити проти Бога, є гріх евтаназії. Не робіть помилки. Евтаназія – це мерзенний вчинок в моїх очах. І він несе з собою серйозні наслідки для тих, які беруть в ньому участь. Це смертний гріх вбити будь-яку душу, включно з душами від моменту їх зачаття і до тих, що живуть останні місяці на землі. Ніщо не може виправдати насильного переривання людського життя, коли воно здійснюється у повному усвідомленні того, що смерть настане в даний момент часу. Смерть, завдана іншій живій душі, заперечує існування Бога. Якщо ті, які винні в цьому акті, визнають існування Бога, то, здійснюючи такий вчинок, вони порушують п'яту Божу заповідь. В цей час існує план, щоб заохотити мільйони скорочувати життя людини, як життя тіла, так і життя душі. Якщо ви станете добровільними учасниками таких дій, які оскверняють недоторканність людського життя, то ви не будете мати життя, вічного життя, і спасіння не може бути і не буде вашим. Ваш Ісус.